У садовому мікрорайоні Шостки відкрили нову аптеку. До цього там не було жодної. Аби придбати ліки, мешканцям доводилось їздити за ними щонайменше у центр міста. Жителі мікрорайону звернулися за допомогою до народного депутата України Ігоря Молотка. І за його сприяння проблему вдалося вирішити. Відтепер для шосткінців працює аптека, яка розташована на вулиці Вороніська неподалік школи номер 9. Там можна придбати ліки, виміряти тиск, а також отримати професійну медичну консультацію. Працює аптека з 9 до 18 години у робочі дні, у суботу до 15 години. Неділя – вихідний. Я хотів би, щоб ви писали тут своїм медработникам, ну, з тим, які в аптечному ларьке, ті лікарства, які вам необхідні. Може, їх зараз нету, але якщо ви пишете сьогодні, то через два дні вони будуть. Тобто, і тоді ми сформуємо некоторую базу тих лікарств, які необхідні іменно тут. Спасибо за цю аптеку. Это на Петуховці не було аптеки, ну разве можна? Ага. Спасибо вам огромное.